Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ведуча Надія Матвєєва поділилась деталями особистого життя. Вона розповіла, як її підтримує бойфренд. А вона своєю чергою намагається бути собою. 55-річна телезірка Матвієва дуже рідко говорить про коханого, який молодший за неї на 20 років. Днями вона розповіла про те, як прагне до щастя в стосунках. Ведуча поділилася, що коханий часто нагадує їй про те, що варто приймати його таким, як є, та не намагатися підлаштувати його під себе, Адже це свобода та можливість бути вільними, щасливим у стосунках. Я нагадаю собі, вір у нього як у себе. Підтримуй, надихай, але не намагайся рятувати в складні для нього моменти. Утримуйся від порад, якщо не просить. поважай особистий шлях чоловіка, який він має пройти по життю, можливо, зі складнощами та надвантаженням. Зауважила Матвієва. Надія додала, що в будь-яких стосунках трапляються складнощі, але це немов подорож, яку цікаво проходити разом. Кохання, як на мене, це подорож, пригода і відповідь. Дальність буває нерозуміло, складно, але завжди цікаво, бо у цій подорожі разом пізнаємо себе і світ. І так стається усі часи в наш буремний час, коли пари намагаються зберегти любов попри важкі випробування, підсумувала Матвієва. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Нагадаємо, що обранець надії не є публічною людиною. Він працює у сфері близькій до медицини. За період стосунків пара пережила багато випробувань. Війна зблизила їх. Матвієва навіть не уявляла, що вони зможуть стати Стільки близькими людьми Матвієва зізналася, що рідні не дуже сприймають її нового обранця. Мама ведучої та її син Владислав від першого шлюбу переймається, що коханий захоче скористатися її популярністю. Однак, зірка впевнена, що це не так, адже бачить ставлення коханого до неї. Він відмовляється від публічності. Мама і син його не дуже сприймають. Напевно, ця близькість, яка між нами є, вже якимось чином може не влаштовувати. Я тепер не лише їм належу, зізналася надія. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на надзві... Почуємось.